Вітаю, Одещину. Сьогодні противник наніс ракетний удар по області трьома ракетами. Одна з них влучила в міст через Білгород-Дністровський лиман. Інша впала неподалік, а третя впала у воду. Дякувати Богу, постраждалих немає. Своїми діями ворог намагається відрізати частину Одеської області та створити напруженість на фоні подій у Придністров'ї. Прошу не піддаватись на жодні можливі провокації росіян та спроби залякати мешканців Одещини подібними терористичними актами. Ведуться ремонтні роботи залізничного полотна. Рух транспорту через міст вже відновлено та здійснюється по одній смузі в обидві сторони. І ще. Звертаюсь до всіх, хто опублікував сьогодні фото влучання в міст. Подумайте над тим, кому ви цим допомагаєте. І які у цього будуть наслідки. Разом до перемоги. Все буде Україна!